Маленькі жертви стоматолога. У Рівному грандіозний скандал. У мережі оприлюднили відео, на якому дитячий зубний лікар жорстоко знущається з маленьких пацієнтів. Б'є їх, душить, шарпає та погрожує. Батьки нічого не бачили, бо стоматолог попросила їх вийти. Однак після помітили гематоми на тілі дітей і пішли в поліцію. Про садистське лікування. Сніжана Судорук. Спочатку стоматолог втискує хлопчика в крісло, потім кілька разів б'є об кушетку. На цьому відео Анна впізнала свого сина, 5-річного Максима. Я роздивлялась повністю всі деталі і збільшувала 350 разів. Я не вірила, що це моє дитя. Він кричав не своїм криком, а я думала, що йому просто боляче. А на цих кадрах 4-річна Уляна, у неї вада серця. І її лікарка теж заспокоює силоміць. Садить на коліна та зі шприцем у руках трусить та штурхає. Хоча мама просила бути з дитиною обережною. Вона плакала і вона облювалася два рази, в неї вся кофта, весь одяг був обльований. Вона така, я не знаю, що вони там з нею робили. Але якийсь момент, коли я хотіла зайти в кабінет, дізнатися, мене зупиняли і казали, що все добре. Обидві жінки про тортури над дітьми дізналися тільки зараз, коли відео із камер приватної стоматології оприлюднив адвокат. До нього звернулися кілька батьків. Жінка-стоматолог, як фахівець, досить популярна в місті, тож не відразу повірили, що вона завдає травм пацієнтам. Були певні нарікання зі сторони пацієнтів. Коли це стало частіше і частіше, я не змогла на це закривати очі, і ми змушені були перервати нашу співпрацю. Інну Кравчук було звільнено. Після звільнення лікарка почала власну практику і відкрила першу дитячу стоматологію у Рівному. Моїм бажанням було створити заклад, де діти будуть почувати себе комфортно. Подробиці спробували запитати лікарку, як ставиться до звинувачень. Однак вона не вийшла, а прислала адвоката. Захисник каже, поки знайомляться із відео. Сприймає критично. Як помсту, напевно, колишнього роботодавця. Напевно, я так припускаю, поки що на даний момент коментарів не уповноважений. У поліції вже почали приймати заяви від батьків. Таких уже три. Та судячи із кількості скарг у соцмережах, потерпілих може бути не один десяток. За цим фактом у поліції розпочали досудове розслідування, за фактом непрофесійного виконання обов'язків медичним працівником. Умисне легке тілесне ушкодження. Відео буде вилучено, буде проводитись відносно нього перевірка. Звинувачена лікарка зі слідством, кажуть, співпрацює. Батьки ж тим часом вимагають справедливо її покарати. Я доб'юсь того, що вона не працювала у цій сфері, бо це не можна, їй не можна підходити до дітей. Геннадій Вівденко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Рівне.